24 години, 7 днів на тиждень, за будь-яких обставин. Українське радіо. Суспільний мовник. Достовірна інформація. Важливо знати. Як жити у місті в умовах бойових дій? Життя людей, які вирішили не їхати з міста, на яке напали, або ж не змогли цього зробити, докорінно змінюється. У кожної війни, сутички або нападу свої особливості, і залежать вони від масштабу та розгорнутості. Наприклад, якщо у перші дні все триває за десятки кілометрів від вашого будинку, в іншій частині міста ви можете і не помічати особливих змін. Проте, чим ближче стаються вибухи, чути постріли та все більше гелікоптерів у небі, тим помітнішими вони стають. У перший час бойових дій у місті спрацьовує сигнал територіальної системи оповіщення цивільної оборони. Увага всім! Це увімкнення електричних сирен для передачі сигналу населенню про напад противника. Зарядіть павербанки, бездротові зарядки та не дозволяйте телефону розряджатися до нуля, поки все спокійно. Відсутність електрики або перебування у сховищі можуть позбавити вас доступу до інформації на невизначений термін. Те саме стосується й інших гаджетів, які у вас є. У разі нападу повідомте про це телефоном або повідомленнями своїм близьким. Назвіть їм свої наступні дії, аби вони розуміли, що ви робитимете. Щоб не робити багато дзвінків, повідомлення можна підготувати заздалегідь. Використовуйте зарядку з розумом. А якщо маєте стареньке радіо на батарейках, воно може стати головним джерелом доступу до новин. Не забувайте перевіряти джерела. Деякі медіа можуть сіяти паніку, замість надавати життєво необхідну інформацію. Тому слухайте, зокрема, суспільний мовник, українське радіо та телеканали. Не забувайте, що навряд чи у вас буде можливість зайти в торговельний центр і придбати необхідний теплий одяг або взуття. А якщо вони все-таки працюватимуть, швидше за все там будуть дуже завищені ціни і майже відсутній асортимент. Постачань у зону бойових дій зазвичай не буває. Тож подбайте про те, щоб усі критично важливі вам речі, предмети, базові та необхідні ліки були у достатній кількості. Пам'ятайте, камуфляжний одяг слід сховати якомога далі до мирних часів, адже у ньому ви можете стати мішенню. Подбайте про запаси продовольства. Обережно спілкуйтеся з іншими людьми. Під час воєнних дій активізуються мародери, яких у містах-мільйонниках величезна кількість. Вони розумітимуть, що у вас при собі ймовірно гроші, цінні речі і можуть втертися у довіру, щоб пограбувати. Водночас слід кооперуватися зі знайомими людьми, наприклад, сусідами. Разом ви зможете готувати їжу, позичати необхідні речі та ділитися знаннями, які допоможуть вчинити правильно. У багатоквартирному будинку подумайте, як утилізувати сміття та інші відходи у разі зупинки комунікацій. Запасіться свічками, пляшками води з-під крана. Поодинці містом краще не пересуватися. Це збільшує ризик нападу грабіжників. Тому утворюйте так звані патрулі із 2-3 осіб, щоб забезпечити безпеку. Пам'ятайте, що евакуюватися у перші години після початку бойових дій буде дуже проблематично. Зупинка транспорту, затори, перекриття доріг, відсутність квитків на міжміські автобуси та поїзди. Можливо, краще перечекати кілька перших днів, а тоді вже вирушати в дорогу. Або ж починати евакуацію заздалегідь. Багатьом мешканцям міст може спасти на думку ідея поїхати на дачу. Але на дачі може бути небезпечніше, адже бої часто ведуться у передмісті, а сховищ там менше, ніж у містах. Найважливіше – подбати про себе у перші 72 години. Після них зазвичай з'являються альтернативні способи евакуації або вирішення ситуації. – 24 години, 7 днів на тиждень. – 22 година. Новини. Інних джерел. У студії для вас працюю я, Ганна Гомонай.
Путін обрав війну і за це буде покараний. Про це заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден. Він оголосив про новий пакет санкцій проти Російської Федерації, експортні обмеження, санкції проти ВТБ і на експорт високотехнологічної продукції в Росію. Крім того, у Європу їдуть американські військові, бо атака на одного – це атака на всіх, сказав Байден. Ми обмежимо здатність влади Росії діяти в доларах, у євро та в єні. Введено санкції проти банків, які володіють активами на $1 трильйон. І відключимо банки від фінансової системи, включаючи ВТБ, який має $250 мільярдів активів. Ми зупинимо здатність Федерації фінансувати і нарощувати військо, а також обмежимо їхню можливість конкурувати у хай-тек економіці 21-го століття. Відключити Росію від SWIFT, запровадити безпольотну зону над Україною та вжити інших дієвих кроків, щоб зупинити агресора, закликав президент України Володимир Зеленський. З його слів, пакет додаткових жорстких санкцій щодо Російської Федерації від ЄС уже на підході. І всі деталі він обговорив із президентом Франції Еммануелем Макроном. І відключити Росію від SWIFT закликає західних партнерів і міністр закордонних справ України. Дмитро Кулеба каже, всі, хто зараз сумнівається, чи треба відключати Росію від міжнародної платіжної системи, мають розуміти, кров невинних українських чоловіків, жінок та дітей буде на їхніх руках. Не просто вибухи ракет, бої і гул авіації, а звук нової залізної завіси, що пускається і закриває Росію від цивілізованого світу. І наше національне завдання, щоб ця завіса проходила не по нашій території, а вдома у росіян. Це була цитата президента Володимира Зеленського. Він запевнив, наші армійці, прикордонники, нацгвардійці, поліція зупинили атаки ворога. На Донбасі захисники діють навідмінно, тримають оборону на Харківщині, а найгарячіше на півдні. Найбільш проблемна ситуація сьогодні у нас на півдні. Наші війська ведуть запеклі бої у передмісті Херсону. А ворог тисне з окупованого Криму, намагається просунутись у бік Мелітополя. На півночі країни ворог повільно просувається в Чернігівській області, але там є кому його тримати. Надійна оборона побудована в Житомирській області. Ворожений десант в Гостомелі блокують. Війська отримали наказ на знищення. І останні зведення зі штабу Об'єднаних сил. Станом на зараз нових спроб прориву противника не зафіксовано. На Донецькому рубежі ситуація напружена, але контрольована. Найгарячіше вдень було на Приазов'ї. Попри численні атаки ворога, авіацію, артилерійські та ракетні удари, а також велику кількість броньованої техніки, загарбники не змогли просунутися вглиб України на східному напрямку. На Луганському рубежі протягом дня найзапекліші бої точилися за щастя. Там українські армійці знищили 2 ворожих танки та захопили 1 танк і 1 зенітку. А в районі окупованої Синтянівки наші артилеристи вогнем зупинили ворожу змішану колону броньованої та автомобільної техніки та градів. І 393 обстріли зафіксовані на нашій території. Такі дані на 8 годину вечора повідомили в МВС України. Російські варвари і далі обстрілюють українські міста і села. На цей момент ми можемо вже говорити про те, що зруйновано 6 постів і обстріляно 32 цивільних об'єкти військами Російської Федерації. Також серед новин, про які потрібно було сказати зараз, це те, що 2 невідомих кораблі підійшли до острова Зміїний, обстріляли пірс, дали невизначений термін на те, щоб здалися наші прикордонники, і після цього відійшли від острова Зміїний. Тобто станом на зараз острів Зміїний наш, і наші прикордонники продовжують охороняти наші кордони в Чорному морі. Росія намагається працювати на прорив і захоплювати об'єкти. Про це повідомили в МВС України. Вертольоти та штурмову авіацію противник намагається активно використовувати для обстрілів та висадки десанту. Більшість атак закінчилися невдачею. І після жорсткого бою Збройні сили України поки що втратили контроль над ЧАЕС. Це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у зверненні до українців. На жаль, вимушений повідомити, що станом на зараз Чорнобильська зона, ДАЗ, так звана зона відчуження, і всі об'єкти Чорнобильської АЕС взяті під контроль російськими збройними угрупованнями. Жертв та постраждалих за даними керівництва Чорнобильської зони відчуження і також Чорнобильської АЕС на даний момент немає. Подальша інформація буде уточнюватися.
І останні дані щодо Гостомеля. Під Києвом народний депутат, член комітету з питань нацбезпеки і оборони Федір Веніславський заявив, що Збройні сили України взяли контроль над Гостомельським аеропортом, але бої тривають. Веніславський послався на дані розвідки. У районі Глухова на Сумщині українські військові вдарили з джавелінів по колоні російської техніки. 15 танків Т-72 знищено. Про це повідомляють у прес-службі Генерального штабу та сухопутних військ Збройних сил України. Чергові докази російської присутності на українській землі. Генштаб України оприлюднив фото, на яких російська форма, сухий пайок та список особового складу одного з підрозділів російських збройних сил. Та опис зброї, виданої 31 січня. Все це знайшли біля знищеного російського танку. Російські окупанти, які зіткнулися з тотальним спротивом українських захисників, здаються в полон. Про це повідомив у Фейсбуці головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Написав, що цілий розвідувальний взвод 74-ї мотострілкової бригади, що з Кемеровської області, здався під Черніговом. Старшина російської бригади розказав, навчання нібито були в Єльні. Вчора дізналися про наступ на Україну, думали, що повертатимуться додому, а не йдуть на війну. Ну а на Київщині над Межигір'ям українські військові збили російський розвідувальний літальний гелікоптер КАД-52. Кадри оприлюднила прес-служба сухопутних військ України і підписали мінус ще один. А на українських дорогах з'явилися підозрілі знаки. Це система сигналів, яку використовує ворог, пояснили у Мінінфраструктури. І закликали людей знищувати мітки, замальовувати їх, присипати землею, брудом чи заливати смолою. Бо їх ворог використовує уночі, йдеться у повідомленні. Ситуація у Києві спокійна та контрольована. Поліцейські спільно з військовослужбовцями Національної гвардії України посилено несуть службу для порядку та безпеки. У столиці запровадили комендантську годину, про це заявив мер Віталій Кличко. Обмеження почали діяти з 10-ї години і триватимуть до 7-ї ранку. Громадський транспорт ходити не буде. Станції метро будуть доступні цілодобово як укриття. Також при собі треба мати паспорт. Комендантську годину сьогодні запровадили майже в усіх містах. Уряд Великої Британії запровадив санкції проти Росії. Рахунки усіх державних банків заморозять і виключать з фінансової системи Британії. Заморозять активи 100 фізичних і юридичних осіб. Авіакомпанії «Аерофлот» заборонять приземлятися у Великій Британії. За кілька днів також припинять експорт високотехнологічних товарів та обладнання для нафтопереробки. Подібні фінансові санкції будуть поширені і на Білорусь за її роль у нападі на Україну. І Україну підтримує Польща, яка вже розгортає пункти прийому біженців. У польському МВС кажуть, відкриють 8 прихистків у Люблінському та Підкарпатському воєводствах. Варшава також готує медичний потяг, щоб везти поранених українців у польські лікарні. На тепер підготували 120 шпиталів, де можна буде розмістити поранених. Ми поруч з Україною як сусіди і як країна-член НАТО та ЄС. Сподіваємося, що Росія припинить свою агресію. Я прошу громадян Росії не підтримувати владу в її діяннях. Я прошу Росію припинити війну. Як член міжнародного співтовариства я обіцяю, зроблю все можливе, щоб зупинити те, що ми сьогодні бачимо в Україні. І акції на підтримку України тривають в усьому світі, і в російських містах також. У Москві біля станції метро Пушкінська, як передають медіаресурси, зібралося кілька сотень людей. Правоохоронці жорстко затримували людей. У Санкт-Петербурзі мітинг теж розігнали поліцейські. Відбулися акції і у Нижньому Новгороді, Тюмені, Новосибірську, Красноярську, Єкатеринбурзі, Уфі, Челябінську, Чебоксарах, Тольятті, Пермі, Ростові-на-Дону, Владивостоку, Іркутську, Томську, Саратові, Хабаровську, Астрахані. Загалом у 40 містах. І скрізь люди вимагають зупинити війну. Ну і на цьому наразі все. Довіряйте лише офіційним джерелам. Зберігайте спокій, тримайтеся, а ми передаємо ефір на телеканали України. Новини на Українському радіо. Ви слухаєте Українське радіо.
Добрий вечір, дорогі наші слухачі, добрий вечір, дорогі українці. Українське радіо працює для вас і цей пізній час, і цієї тривожної ночі. Ми всі з вами опинилися в зоні бойових дій, ми всі з вами опинилися у війні, не з нашої волі. Ми опинилися у війні з волі нашого брутального, агресивного сусіда, який сьогодні